Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. Новий удар по гаманцю. Ціни на продукти в Україні знову зростуть. Зокрема, уже зовсім скоро більше доведеться платити за хліб. У чому причина вищої позначки на ціннику? Що ще здорожчає? І наскільки більше доведеться витрачати коштів на продукти, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайка. Ми переходимо до новин. На українців чекають нові неприємні сюрпризи. Гаманці варто підготувати до більших витрат на їжу. Аграрії прогнозують зростання цін на свою продукцію через здорожчання бензину. Зокрема, новий стрибок цін припустив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук в ефірі телеканалу «Ми Україна» в рамках телемарафону «Єдині новини». Вона ляже на нас з вами, тому що ми повинні розуміти, додаткові навантаження на гектар – це собівартість здорожчання продукції і взагалі все, що пов'язано з цінами на паливно-мастильні матеріали, воно завжди пересікається потім з додатковими витратами. Якщо ми говоримо про збільшення витрат на один гектар, уже з наступного року більше, ніж на 5 євро для кожного товаровиробника, який працює офіційно в Україні, то ми повинні розуміти, що це так чи інакше буде відображатися і на складовій цін на продукцію, яку виготовляють товаровиробники, і відповідно на полицях магазину воно буде складати додаткову вартість для споживачів. А все тому, що Комітет Верховної Ради схвалив до другого читання законопроєкт про підвищення акцизів на пальне. Як пояснив виданню «Фокус» заступник директора науково-технічного центру «Психея» Геннадій Рябцев, Україна має зобов'язання, зумовлені підписанням угоди про асоціацію України з ЄС. І відповідно до них акцизи, зокрема на нафтопродукти, мають бути проведені до мінімального рівня, дозволеного в ЄС. Щоб забезпечити приєднання України до Європейського Союзу, нам потрібно виконати, зокрема, і цю вимогу – підвищення акцизу на пальне. Якщо підрахувати, коли цю вимогу ми маємо виконати, то там і фігурує та дата, що зазначена в останньому стовпчику відповідного законопроекту. У ньому прописано ті мінімальні рівні, які існують для бензину і дозпалива в ЄС. Якщо цей законопроект буде підтриманий Верховною Радою, тоді і запустяться відповідні зміни. Утім, підвищення податків запроваджено із метою наповнення бюджету оборони. Тож акцизи таки зростуть, однак не влітку, а з 1 вересня 2024 року, залежно від виду пального. На бензини – до 242,60 євро за 1000 літрів, на дизельне пальне – до 177,6 євро за 1000 літрів, на пропан-бутан LPG «Автогаз» – до 55,6 євро за 1000 літрів. Як зауважують експерти, ціни на українських АЗС впродовж року можуть зрости орієнтовно на 1,5-2 гривні за літр. Бензин – до 57 гривень за літр, а дизельне пальне – до 55 гривень за літр. Утім, перший етап підвищення цін на пальне припаде саме на початок жнив. І це матиме наслідки для аграріїв, які не можуть зробити запас, бо, зокрема, склади пального можуть стати ціллю для російських ударів, повідомив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Коли влітку 2023 року повернули ПДВ й акцизи на пальне, тоді ціни піднялися в межах 6 гривень. Зараз ми очікуємо, що така ініціатива може обернутися зростанням десь до 5%. Липень – це активна фаза збиральної кампанії. Аграрії закуповують запаси пального під час роботи. Відповідно, якщо підвищать акциз, то це будуть додаткові витрати і цю ціну доведеться закласти в товар. В Україні різко здорожчає популярний продукт, зокрема, зросте ціна на хліб. Підвищити вартість буханця диктують нинішні умови, кажуть виробники. Про це йдеться у сюжеті кореспондентки ТСН Маріам Оганесян. Зерно здорожчало майже вдвічі, відповідно, борошна як похідна від цього здорожчало. І як похідна від борошна наша продукція також не могла не відчути на собі ці зміни. Йдеться і про те, що ціна хліба зросте на всіх заводах. І причина цьому не лише зростання вартості основного складника – борошна. Серед аргументів у хлібопекарів – це ще перебої зі світлом та брак персоналу. Тому вартість буханця оцінюють на 30% більше. Збільшилась ціна на борошно на третину, подорожчали олія, цукор на 10%, подорожчала електрика. На сьогоднішній день на 30% всі прекрасно розуміють, що підняти ціни цього не буде, але поступово на
цифру можуть вийти найближчі кілька місяців. Втім, в економістів подібна аргументація викликає сумніви. Критичних підстав, щоб хліб подорожчав на 30%, фахівці не бачать. У них свої цифри та аргументи. Тоді, коли інфляція була 27%, у нас хліб дорожчав максимум на 2% в місяць. У 2023 році ми зібрали врожаю більше, ніж очікувалося. Підвищення цін і тарифів на електричну енергію для населення з 1 червня жодним чином не стосується бізнесу. Бізнес як отримував по ринкових цінах, так і отримує далі. Хліб таки здорожчає в ціні вже найближчим часом, але не більш ніж на 10%. І за словами фахівців, здорожчання торкнеться не лише буханця, а й значної частини продуктів. За прогнозами Forbes, постійні відключення електроенергії призведуть до стрімкого росту цін на харчові продукти у найближчі місяці. Найбільше здорожчають молочні продукти, зберігання яких вимагає безперебійного електропостачання. Найбільші мережі супермаркетів в Україні вже анонсували невтішні зміни. Зокрема, у червні-липні в АТБ піднімуться ціни на рибні консерви, соняшникову олію та майонез. Причинами росту цін на продукти на 5-15% називають не тільки нестабільне електропостачання, а й девальвацію гривні та здорожчання логістики. У мережі Ашан вже подорожчали хліб та цукор через зупинку деяких виробництв, які вирішили почекати на стабілізацію ситуації в енергетиці. Супермаркети Сільпо та Фора поки що не повідомляли про зростання цін, але зменшили асортимент швидкопсувних товарів. Також відомо, що магазини вже мають перебої у постачанні локальних продуктів від невеликих підприємств, які не мають генераторів. Від відключень електрики найбільше страждає виробництво молочної продукції, яка вимагає стабільних умов зберігання в холодильниках. А тим часом видання Financial Times назвало незамінний продукт, ціни на який досягли максимуму. Йдеться про оливкову олію. Значне зростання ціни спричинило зміни поведінки споживачів та перехід на товари-замінники. Продажі оливкової олії почали згортатися навіть в країнах Середземномор'я, де цей інгредієнт є обов'язковим для приготування більшості страв. За останні два сезони в усьому світі було виготовлено 2,4 мільйона тонн оливкової олії, що значно менше середнього попиту на цей продукт у розмірі 3,2 мільйона тонн. За даними виробників, вперше спостерігається спад виробництва за два роки поспіль. Частково на вартість оливкової олії вплинули запроваджені деякими країнами заборони на експорт цього продукту, як це, наприклад, реалізовано в Туреччині, а також у Сирії та Марокко. В більшості країн Європи вартість оливкової олії в річному вимірі зросла приблизно на 45-60%, залежно від країни. Дефіцит продукту та висока вартість спричинили скорочення споживання в значних обсягах навіть в тих країнах, де використання оливкової олії є традиційним, а її вирощування та виготовлення – однією з основ економіки. В Іспанії з початку року споживачі придбали на 22% менше оливкової олії, ніж у минулому році. Водночас вартість 8 доларів за літр є найвищою, яку може сприйняти ринок, тому здорожчання улюбленого кулінарного інгредієнту надалі не передбачається. А що про черговий стрибок цін в Україні думаєте ви? Чи готові ви платити більше за хліб та молоко? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Виїзд за кордон і бонусом дружина. Або зламав ногу і отримав відстрочку. Такі унікальні можливості пропонують військовозобов'язаним чоловікам, які дуже хочуть уникнути мобілізації. Схожі пропозиції щодня з'являються в мережі, а ділки просять чималих грошей за такі послуги. Однак правоохоронці теж не пасуть задніх. Усі деталі шокувальних схем ухилення від мобілізації та яке покарання загрожує горе-бізнесменам, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останнім часом у рази побільшало охочих одружитися з жінками, які мають інвалідність. На такі дії чоловіки наважуються в надії виїхати за кордон або бути звільненими від мобілізації. Доходить навіть до того, що оголошення про фіктивний шлюб можна знайти у соцмережах. Таких пропозицій сотні. Нещодавно поліція Київщини зловила жінку, яка допомагала ухилянтам. Схема досить проста – фіктивний шлюб за 5 тисяч доларів для виїзду за кордон. Тепер 28-річна жителька Миколаївської області може сісти у в'язницю на строк від 7 до 9 років. Про це повідомляє поліція Київщини. Викрили злочинну діяльність працівники управління міграційної поліції Київщини спільно зі слідчими Бориспільського управління.
Встановлено, що зловмисниця пропонувала чоловікам укласти шлюб з особами, які мають інвалідність, з метою сприяння незаконному переправленню ухилянтів через державний кордон України. Правоохоронцям вдалося затримати зловмисницю під час передачі їй грошей. Жінці повідомили про підозру, наразі вона перебуває у слідчому ізоляторі. Якщо вину доведуть, у суді зловмисниці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Після реєстрації шлюбу під час отримання незаконної грошової винагороди у розмірі 5 тисяч доларів правоохоронці затримали фігурантку у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі за процесуального керівництва Бориспільської окружної прокуратури повідомили зловмисниці про підозру за фактом сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України шляхом надання відповідних для цього вказівок та порад, а також усунення перешкод, вчиненому з корисливих мотивів. Частина 3, стаття 332 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Схожа схема діяла на Чернігівщині. Співробітники Чернігівського прикордонного загону разом з іншими правоохоронними органами затримали чоловіка, який намагався вербувати жінок з інвалідністю для укладення фіктивних шлюбів з військовозобов'язаними. Ця схема передбачала незаконну діяльність з метою допомогти чоловікам уникнути мобілізації. Зловмисник використовував складне матеріальне становище жінок із інвалідністю. Пропонував їм грошову винагороду за участь у цій схемі. Під час спецоперації правоохоронці затримали підозрюваного в момент передачі частини винагороди одній з завербованих жінок. Подальшому було встановлено, що зловмисник спробував завербувати місцеву мешканку з інвалідністю другої групи та запропонував їй грошову винагороду за укладання фіктивного шлюбу з військовозобов'язаним, який прагнув отримати відстрочку від мобілізації у зв'язку з утриманням дружини з інвалідністю. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 149 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за торгівлю людьми. За цими висновками, зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Також чоловіки, щоб уникнути мобілізації, намагаються одружитися з багатодітними матерями-одиначками. Як нагороду пропонують від 3 тисяч доларів. Цікаво, що рік тому сума була втричі меншою. Ще один із варіантів – оформлення фіктивного шлюбу з жінками пенсійного віку. Утім, у працівників РАЦів нерідко виникають запитання до таких пар і їх відмовляються реєструвати, хоча на це немає законних підстав. Доброго дня! Підкажіть, для чого зазначають вік дружини для ФБ? Якщо мені 32, я не можу одружитися на жінці 64 років? Трошки вопроси будуть. У кого? Питання будуть під час розпису в РАГСі. При такому віці не факт, що вас можуть розписати. Дякую. А закон існує, чи це на розсуд РАГС? Такого закону немає, але буде підозріло, що ви берете заміж жінку, яка годиться вам у матері. Також чоловіки шукають вагітних дівчат, щоб записали на них дитину. Переважно це ті, хто вже має двох своїх дітей. Відповідні оголошення розміщують у спільнотах у соціальних мережах. Загалом фіктивний шлюб має ознаки шахрайства, але довести фіктивність доволі складно. Особливо, якщо обоє з подружжя все заперечують, запевняють адвокати. Якщо обидві сторони стверджують, що їхній шлюб нефіктивний, то ніхто нічого не зробить. Але, звісно, в таких діях є ознаки шахрайства та внесення недостовірних відомостей до офіційних документів. Немає законних підстав. Можливо, радцям дали вказівку прискіпливіше до цього ставитися, але це поза законом. Різниця у віці не є підставою для відмови в реєстрації активів цивільного стану. Ще одну шокувальну схему уникнення мобілізації вигадали ділки в Україні. У Дніпрі бізнесмени за гроші пропонують зламати кінцівку військовозобов'язаним. Процедуру нібито проводить медик, а ціна залежить від місця впливу. Фото кількох подібних оголошень з'явилося в місцевих телеграм-каналах, втім їх швидко видалили з популярної платформи. Ділки називають такі варварські методи унікальною можливістю уникнути мобілізації, не залишаючи країни. Швидко та професійно надаю відстрочку. Профільна медична освіта, точковий вплив, використання якісної анестезії, відстеження стану під час відновлення, допомога під час оформлення необхідних документів. Під час повторного звернення, якщо раптом одного перелому виявиться мало, обіцяють знижку. Ті, хто нібито звернувся за такою послугою, пишуть, що лікар просто майстер, а в нинішніх умовах по-іншому ніяк. Чи справді можна отримати відстрочку від мобілізації з переломом кінцівок та чи можливо покарати таких бізнесменів та їхніх клієнтів-ухилянтів у коментарі сайту TSN.UA розповіла адвокатка Марина Бекало.
Наприклад, якщо травми привели до таких наслідків, як втрати кінцівки або до розладів сенсорних систем, це порушення слуху, зору, нюху, смаку, відчуття рівноваги, голосоутворення і мовлення, до частих епілептичних нападів тощо, то в такому випадку можлива непридатність із виключенням з обліку. Якщо травма незначна та підлягає консервативному лікуванню, тобто неоперативному втручанню, то такий чоловік буде визнаний придатним до служби. Якщо травма потребує хірургічного лікування, за словами адвокатки, ВЛК застосовує статтю 81 розкладу хвороб, яка передбачає тимчасову непридатність, за якою можна отримати відстрочку від 6 до 12 місяців. Також, за словами Марини Беколо, такі дії з боку військовозобов'язаного можуть кваліфікуватися як ухилення від військової служби за статтею 336 Кримінального кодексу, якщо факт ухилення буде доведений. У Кримінальному кодексі є також окрема стаття 409, яка передбачає покарання за ухилення від військової служби саме шляхом самоскалічення. Але ця стаття стосується військовослужбовців, тобто тих, хто вже проходить військову службу. Дії надавачів послуг можна кваліфікувати як умисні тілесні ушкодження, в залежності від тяжкості тілесних ушкоджень, тяжке або середньої тяжкості, за статтями 121 або 122 Кримінального кодексу, пояснює адвокатка. Крім того, якщо надавач такої послуги ще є медичним працівником, або він залучається до цієї процедури, наприклад, для введення анестезії, то в залежності від індивідуальних обставин, такі дії медпрацівника можуть додатково кваліфікуватися як неповідомлення про небезпечний стан особи належним установам чи особам, якщо це спричинило тяжкі тілесні ушкодження, за статтею 136 Кримінального кодексу та додатково ще можливі дисциплінарні стягнення у вигляді звільнення з роботи. А як вам такі схеми відтермінування мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Надзвичайна спека триває і триватиме. Україна наближається до пікових днів цього літа. Подекуди ступчики термометра сягнуть позначки у плюс 42 градуси за Цельсієм. Проте це ще не всі гарячі сюрпризи, які очікують українців вже цими вихідними. Які прогнози дають синоптики? Де температура сягне свого максимуму, а де пощастить споглядати короткочасні дощі, і коли врешті дихати стане легше, розповім за мить. Такого ще не було. Смажити яєчню можна просто на асфальті. І це не порожні слова. Напередодні у мережі з'явилось відео з усміхненим кухарем з Дніпра, який вигадав новий лайфхак. Рома, а можна поцікавитись, а що ти робиш? Смажу яєчню. Реально? Так. А чого тут? Спекотно. Сильно? Дуже. Вообще не стоит. Тим часом у Миколаєві місцеві мешканці також публікують вражаючі кадри. Від шаленої спеки в машинах плавляться панелі приладів. Втім, і це ще не кінець, адже всередині автомобіля водія очікувала теплова пастка. До плюс 75 градусів розігрілась температура у салоні автомобіля, який постояв під палючим сонцем у Дніпрі. Фахівці зазначили, що бути при такій температурі в салоні авто навіть недовго смертельно небезпечно. До прикладу, в Штатах щотижня від перегріву в автомобілях помирають двоє-троє дітей. Різні частини автомобіля нагріваються до різної температури. Так, якщо за годину температура повітря в салоні сягає від 47 градусів, то приладова панель нагрівається до 70 градусів, рульове колесо до 53 градусів, крісла до 50 градусів. Такі виміри отримали дослідники-кліматологи в Аризоні, інсценуючи обставини близькі до реальних. Для автомобілів в тіні температура в салоні досягала близько 38 градусів. На приладових панелях було 48, на рульовому колесі 41, а сидіння 40. Через те, що місцями термометри фіксували такі високі позначки, українці почали бити на сполох. Мовляв, як це так? Синоптики ж прогнозують максимум плюс 41 градус. Утім, фахівці дали пояснення, чому фактична температура повітря з метеорологічної станції відрізняється від показників автомобіля, термометра за вікном або даних з мережі інтернет у телефоні.
Все починається з того, як саме вимірюється температура. Згідно з міжнародними стандартами, вимірювання проводять на метеомайданчику на висоті 2 метри від поверхні землі. Тобто на висоті, де вплив нагріву на ґрунти чи будівель мінімальний. Серед причин відмінності температури у синоптиків і у позначці, яку ми бачимо на термометрі, умови вимірювання. Використовується спеціальна будка з жалюзі – психометрична будка, що забезпечує тінь та вільний вітрообмін. Ці умови допомагають отримати більш точні дані, але вони можуть відрізнятися від показників, що вимірюються біля вікна або на автомобілі. Утім, це ще не все. Різні середовища. Термометри, що розміщені в різних місцях, можуть піддаватися різним впливам. Наприклад, вплив прямих сонячних променів або нагріву від будівель. Це може призвести до розбіжностей в показаннях. Локальні фактори – рельєф місцевості, водойми, наявність рослинності – це всі фактори, які впливають на температуру в конкретному місці і можуть викликати розбіжності в показаннях. Вимірювання температури поверхні ґрунту. Для вимірювання температури поверхні ґрунту застосовують спеціальні термометри, які встановлюються на відкритій ділянці під сонячними променями. Репост цих пояснень собі на сторінку зробила і синоптикиня Наталка Діденко. Допис підписала так – хороше, зрозуміле пояснення. Утім, користувачі соцмереж написали про те, що їм ці пояснення не потрібні. Деякі навіть писали про те, що спеціалісти даремно отримують гроші за свою роботу. На це синоптикиня відреагувала так. Я щосезону пишу про те, що температура розпеченого скла, домашнього термометра чи вплив розжареного підвіконня на місце, де висить чи стоїть градусник – це не температура повітря. Але люди все одно продовжують присилати мені фотографії, де на їхньому термометрі із білочкою чи зайчиком показує плюс 50 градусів. Пишуть також, що спеціалісти даремно отримують гроші за свою роботу. Ну, хоч би вийшли на двір, чи там плюс 35, ну і в такому дусі вже безліч років. Після сьогоднішнього перепосту з'явилося вже щось типу «Для чого це писати? Кого це цікавить? Мені від цього не легше. Кому воно треба? Ваші пояснення про професійне вимірювання температури повітря – так, як робиться в усьому світі. І взагалі, я страждаю, мені здається, я впевнена, що на вулиці плюс 50 градусів. Ваші правильні вимірювання, типу, зберіть кудись подалі, щоб я її не чула, я так хочу, я тупну ніжкою, я не освічена, я не в змозі думати, я хочу лише так, як вважаю за потрібне. І нащо мені взагалі знати те, що суперечить моєму світогляду і знанням, плоскому і майже нульовим? Невігластво – сумна штука, але агресивне невігластво ще й небезпечна. Мене це мало зачіпає. Я про цю температуру і не тільки вже мільйон років повторюю. Хіба що викликає здивування, як людина не соромиться виставляти на показ своє невігластво. Як вона будує стосунки в родині та серед друзів, постійно ниючи і нападаючи. А освічені культурні люди, як ми з вами, практично повторюю за митцем, знаємо, що в Україні панує спека і найближчими днями вона посилиться. В кінці свого допису синоптикиня порадила одягати панамки, темні окуляри, білий батист і берегти себе, адже вже в найближчі дні українці очікують пікові дні. Вони триватимуть до 16 липня. Сьогодні ж, 12 липня, по всій Україні фіксується суха, спекотна погода, повідомляє Український гідрометцентр. В день синоптики прогнозують сильну спеку плюс 35, плюс 39. На Одещині, Миколаївщині та Херсонщині місцями надзвичайна спека плюс 40, плюс 41. У західних областях буде мінлива хмарність без опадів. Лише на Закарпатті, Прикарпатті та Волині в день місцями короткочасний дощ та гроза. Температура повітря плюс 30, плюс 34. На високогір'ї Карпат денна температура становитиме плюс 20, плюс 25. Вітер в Україні буде переважно східним – 5-10 метрів за секунду. На Київщині та в столиці зберігатиметься суха спекотна погода. Вітер переважно східний – 5-10 метрів за секунду. Температура в день – до плюс 35. Високі позначки на термометрах слід очікувати і цими вихідними, повідомив кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кибальчич. У суботу 13 липня в Україні опадів не передбачається. Лише вдень у західній частині подекуди прийдуть локальні грозові зливи у супроводі шквалів та граду. Вітер північно-східний на правобережжі країни, південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17, плюс 22 градуси Цельсію, на півдні та у Криму місцями до плюс 25. Вдень плюс 33, плюс 39 градусів. У неділю 14 липня у західній частині можливі місцями короткочасні грозові дощі. На решті країни сухо і спекотно. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 18, плюс 23 градуси. Вдень плюс 34, плюс 39.
у західних областях – плюс 26, плюс 31. Водночас синоптики повідомляють про те, що вже незабаром нас може очікувати поступове послаблення спеки. Обережно прогнозую, поступове позбавлення спеки очікується аж 20 липня. Внизу – прогностична діаграма для Києва. Південь України втримуватиме розпечене повітря із надзвичайною спекою найдовше. Вже написали всі можливі поради, як рятуватися від спеки. Запас води, змочені хустинки на змученій потилиці, віяла, не з'являтися на сонці, прикривати голову, тримати неподалік телефон сімейного лікаря, ніякої синтетики на тіло, коти, собаки, квіти самі себе не дуже можуть захищати. Допомагаємо. І не впадаємо у вічі через погодні умови. Все це скоро минуще. Вже незабаром усі скажетимуться, що мало сонця та тепла. А як ви рятуєтесь під час аномальної спеки? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Російський пілот передав українській розвідці інформацію, за якою встановили 30 командирів авіаційної дивізії РФ, які причетні до ракетного удару по Охматдиту. Все це він зробив з території Росії завдяки спеціальному чат-боту. Усі деталі розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Момент удару по Охматдиту вже бачили всі. На кадрах чітко видно, що ракета летить просто у лікарню. Вже згодом фахівці назвали, що це була ракета Х-101. Слідчо-оперативна група СБУ працювала на місці трагедії з перших хвилин і робила все можливе, щоб зібрати кожен речовий доказ. Висновки експертів однозначні – це був цілеспрямований удар рашистів. Про це свідчить не тільки уламки ракети, знайдені на місці удару, але й аналіз даних траєкторії польоту, характер завданих пошкоджень, а також велика кількість відео- і фотоматеріалів. А вже за кілька днів стали відомі дані тих, хто був причетний до терористичної та цинічної атаки по найбільшій дитячій лікарні в Україні. І перш ніж назвати путінських вбивців, варто розповісти, хто злив про них інформацію. Журналісти, посилаючись на джерела у розвідці, заявили, що після удару по дитячій лікарні «Охматдит» ракетою Х-101 8 липня на головне управління розвідки Міноборони вийшов російський льотчик і передав дані, завдяки яким і вдалося встановити 30 командирів важкої бомбардувальної авіаційної дивізії Росії. Сам він – один із льотчиків 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії військової частини 06-987, що базується на аеродромі Енгельс в РФ. Саме звідти росіяни постійно обстрілюють Україну ракетами Х-101. Він написав розвідникам через спеціальний чат-бот і зазначив, що шокований ударом по дитячій лікарні, тому нібито й вирішив передати українській стороні документи, які стосуються діяльності його військової частини, а також фото командного складу 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Серед масиву інформації – документи з особових справ старшого офіцерського складу, персональні дані російських військовослужбовців та членів їхніх родин. Зазначається, що найбільшу цінність представляють документи під грифом «Таємно» 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Відтак, ГУРМО отримало поіменний список командирів дивізії. Печкарьов Олексій Геннадійович. Він – командир корабля Ту-95. Мартинов Андрій Павлович – помічник штурмана авіаційної ескадрильї. Говоров Владислав Сергійович – ймовірно, начальник служби захисту державної таємниці. Голуванов В'ячеслав Георгійович. Алуєв Олександр Миколайович – ймовірно, обіймає посаду командира управління кадрів. Хохряков Денис Петрович – старший офіцер 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку. Михайлішин Олег Володимирович – заступник командира по роботі з особовим складом 22-ї ВБАД. Азаренков Олександр Юрійович – старший офіцер 22-го важкого бомбардувального авіаційного полку. Баранов Олег Юрійович – старший штурман 22-го авіаційного полку. Бурдаков Павло Володимирович – командир корабля Ту-160 121-го важкого бомбардувального авіаційного полку. Татур Володимир Брониславович, Долгушин Сергій Володимирович – старший офіцер 22-го важкого бомбардувального авіаційного полку. Папікян Микола Лукашевич – заступник начальника штабу. Корякін Ілля Володимирович – начальник штабу. Смірнов Максим Владиславович – старший офіцер. Кашлів Олександр Сергійович – старший офіцер, підполковник. Білокобильський Костянтин Петрович, Стручков Станіслав Дмитрович, Цибізов Олексій Сергійович – старший офіцер. Малюков Андрій Іванович, ймовірно, обіймає посаду начальника метеорологічної служби. Степаненко Дмитро Вікторович – він заступник начальника штабу по службі військ і безпеці військової служби, підполковник.
Соловйов Руслан Арсланович, старший офіцер. Зиков Віталій Євгенович, старший офіцер 22-го ВБАТ, підполковник. Покатісов Олександр Сергійович. Малінін Владислав Вікторович, він старший штурман. Скіцький Олег Ігорович, командир 121-ї ВБАП. Тетерів Сергій Вікторович, старший офіцер. Варпахович Микола Миколайович, командир 22-го ВБАД. Полковник. Капша Трофим Олександрович, заступник командира 22-ї ВБАД. Полковник. Та Горлов Володимир Олександрович, старший офіцер 22-ї ВБАД, майор. Крім того, серед матеріалів, кажуть розвідники, є особові справи старшого офіцерського складу, персональні дані військових та членів їхніх родин, а також грифовані документи ДСК 22-ї авіадивізії. Крім цього, аналітики інтернет-спільноти «Мольфар» ідентифікували військові підрозділи, які є причетними до атаки по Охматдиту. Аналітики виокремили військові підрозділи, які здійснили атаку 8 липня 2024 року. За атаки відповідальні наступні військові підрозділи: 44-та ракетна бригада повітряно-космічних сил Росії, військова частина 831-22, 22-га важка бомбардувальна авіаційна дивізія командування дальної авіації повітряно-космічних сил Росії, 22-га важка бомбардувальна авіаційна дивізія командування дальній авіації повітряно-космічних сил Росії, військова частина 06987 базується на аеродромі Енгельс. 52-й гвардійний важкий бомбардувальний авіаційний полк, авіаційна дивізія командування дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії, військова частина 333-10, базується на аеродромі Шайковка. У матеріалі також вказуються дані, фото та контакти 95 російських пілотів, командувачів, інженерів та їхніх родин, які віддають накази та запускають ракети по лікарнях, житлових будинках і дітях. Ці обличчя ви можете зараз бачити на екрані. Також у матеріалі аналітиків згадуються факти, що спростовують пропаганду РФ. Ну, а поки в СБУ заявили, що відплата буде і за удар по Охматдиту, і взагалі за кожний злочин проти українського народу. Служба безпеки зробить все можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожен свій воєнний злочин. Зокрема, і за сьогоднішній удар по Україні. Ця відплата буде і за законом, і за мораллю. Держава-терорист – це не абстрактне поняття, є конкретні імена вбивць. Їх нічого не врятує від правосуддя. І незважаючи на усі вражаючі матеріали українських журналістів з Охматдиту та низки доказів про ракетну атаку від офіційних установ нашої країни, росіяни продовжували нахабно брехати. У Кремлі цинічно заявили, мовляв, не завдають ударів по цивільних об'єктах в Україні, а б'ють, мовляв, лише по військових. Зокрема, про це заявив речник Путіна Пісков, коментуючи приліт в Охматдит у Києві. РФ під час спецоперації в Україні не завдає ударів по цивільних об'єктах. Йдеться про падіння антиракети. Кремль відкидає звинувачення в ударах по цивільних об'єктах в Україні. Російські війська атакують лише військові об'єкти. Але нічого нового ми не почули. Ось та сама риторика з першого дня повномасштабної війни. З цього усього можна зробити лише висновки, що ворог зрозуміє лише мову сили, коли отримує відповідь за ці цинічні удари. Ну а ще було б добре світові не лише співчувати, а нарешті дати дозвіл Україні бити вглиб РФ по військовим базам. Команда ТСН-ЮА висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих і бажає швидкого одужання всім постраждалим внаслідок масованої атаки окупантів у Києві та інших містах України. Росія обов'язково буде покарана і отримує відповідь за кожного українця. А ви поки підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, щоб не пропустити нові випуски новин. Гучний скандал у Львові. Чоловік образив військову парамедикиню, яка приїхала віддати шану загиблій посестрі. Цей інцидент за лічені дні облетів мережу і обурив українців, що трапилося насправді. Чому чоловік так повівся, ким він виявився і що сказав після скандалу, розповім за мить. Приїхала з чергової ротації до Львова, а там очікував не зовсім приємний сюрприз. У Львові стався конфлікт між парамедикиною добровольчого медичного батальйону госпітальєри Євгенією Філіповою та чоловіком із Києва. Він словесно образив волонтерку та порадив їй валити назад на Донбас. Про це Євгенія Філіпова повідомила на своїй сторінці в Інстаграмі. Дівчина розповіла, що приїхала з дітьми до Львова 7 липня. Моя поїздка до Львова повинна була бути зовсім іншою, а не такою. Я приїхала з дітьми у неділю на 40 днів до моєї посестри Ірини Чека, щоб віддати шану їй та її сім'ї. Вирішила, що після останньої ротації та важкого періоду з моїм дідом буде добре провести з дітьми тиждень у Львові, погуляти, переключитися. Але, на жаль, не склалося через недолюдину, яка зупинилася в моєму готелі.
Вона повідомила, що чоловік на ім'я Максим Урбанський із Києва назвав її 6-річну доньку хуліганкою за те, що вона каталась біля його автомобіля на самокаті. За словами парамедикині, вона попросила чоловіка подібні зауваження робити не доньці, а говорити з нею, але вислухала потік образ у свій бік. Наступного дня самокат, який стояв біля дверей нашого номеру, зник на 10 годин. Потім самокат дивом з'явився, коли ця людина приїхала в готель в тому місці, де ми з адміністратором готелю шукали. Євгенія Філіпова пише про те, що 11 липня Урбанський підійшов до її машини, на якій є позначки батальйону, та продовжує обливати її словесним брудом. За словами парамедикині, вона повідомила йому, що така поведінка є неадекватною. Я не збиралася собі псувати настрій і витрачати енергію на недолюдину, але 11 липня, підійшовши до моєї машини, на якій є позначки нашого батальйону, він продовжив обливати мене словесним брудом. Я йому повідомила, що ця поведінка є неадекватною, і я ненадовго повернулася з ротації. Вимагаю поваги в цілому, на що мені було сказано «вали назад на Донбас». Я маю велику впевненість, що ця машинка «Мерседес» 2022 року випуску дуже стане у нагоді любій медичній роті в ЗСУ для евакуації поранених. А Максим Урбанський більше користі принесе в лавах ЗСУ, навіть просто миючи підлогу від крові на стаб-пункті, а не знаходячись далеко від фронту і дозволяючи собі ображати жінок та дітей. Філіпова зазначила, що написала заяву до поліції. На її думку, така поведінка чоловіка потягне максимум на дрібне хуліганство. Контакти його є, отримала їх в присутності офіцера поліції. Якщо є бажання провести роз'яснювальну бесіду, як поважати жінок, дітей та добровольців, контакти передам. А вже 11 липня парамедикиня отримала повідомлення з вибаченнями. Чоловік зазначив, що на емоціях перегнув палку і жодним чином не вважає, що мав на це право. Так сталося, що під час нашого з вами сусідського спілкування я сильно перегнув на емоціях та цим вас образив. Жодним чином не вважаю, що мав на це право. Більше того, ви жінка, ви медик. За вашу професію та відданість вам від нашої сім'ї найкраща пошана і подяка. Приношу свої вибачення від чистого серця. Так чомусь стало, що замість знайомства ми спершу посварилися, але це не про мене. Зазвичай навпаки, але сталося, як сталося. Дуже сильно хочу, щоб цей інцидент був забутий, як страшний сон. Та на майбутнє ніколи не повторювався. Ще раз вибачте та давайте дружити. Водночас госпітальєрка відповіла Максиму Урбанському, що вибачення не приймає і виклала певні умови. Максим, добрий вечір. Ваші вибачення я не приймаю в такій формі. Єдиний варіант – перше, запис сердечного розкаяння та вибачення на загал в соцмережах на вашій сторінці з відміткою мене. Якщо ви знаєте мій особистий номер, то точно знайдете мене в соціальних мережах. Друге, перерахування мінімум 50 тисяч гривень на благодійний фонд госпітальєрів чи фонд Сергія Притули, чи «Повернись живим», чи Кірі Роткіній. Вибирайте з цього списку любий, чи можете кожному фонду пропорційно відправити. Звичайно, з підтвердженням потім. Третє. В своєму вибаченні також згадайте за хлопців з Азову і принесіть вибачення окремо перед ними. Прикриватись азовцями – це дуже некоректно з вашої сторони, бо є стійке враження, що вони не в захваті від знайомства з такою людиною. Своєю чергою чоловік відповів, що вже вибачився. Також додав, що парамедикиня ображала і його. Щодо донату на ЗСУ, то заявив, що допомагатиме військовим тільки за власним бажанням. Я вибачився, але ви теж на емоціях ображали мене і мою матір, розповсюдивши фото і відео та мій телефон мережею. Це розповсюдження персональних даних. Розповсюдження персональних даних – це стаття 182 Кримінального кодексу України, параграф 2. Вашого переліку умов – це стаття 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, а донатити я буду тільки за власним бажанням. З приводу нашої з вами розмови зранку, ще раз. Це були емоції з мого і з вашого боку. Тому прошу вас опубліковану інформацію видалити негайно. Або я буду змушений звернутися до поліції. Пропоную на цьому завершити. Водночас Євгенія Філіпова на це відповіла, що вже звернулася в поліцію та написала заяву. А номер телефону отримала у присутності правоохоронця. Я вже звернулася в поліцію та написала заяву на вас. Ваш номер телефону був наданий мені в присутності офіцера поліції. Ви самі мені написали, я вам не писала. Тут вже питання до вас. Звідки у вас мій номер? Нижче у цій же інстаграм-сторіс жінка додала, що номер Максима Урбанського заблокувала, бо вже немає про що з ним говорити. Під дописом, де госпітальєрка описала всі деталі інциденту, зібралось чимало обурених українців. Ну просто петух. Скільки цієї вати в нашій країні, надаємо розголосу. А вам честь і слава, дяка за службу і бережіть себе. Справедливість зійде, та він встане перед її обличчям.
Кожен такий слимак вартує розголосу і уваги небайдужих громадян. Що більше випадків навчання буде зафіксовано, тим менше прикрих епізодів буде ставатись. Дякую авторці за захист сил. Бажаю терпіння, не бажаю, бо ніхто не мусить терпіти таке свинство. Серед цих користувачів і ветеран Олексій Притула. Чоловік написав наступне. Хотілося б, щоб ця автівка найближчим часом поповнила батальйонний автопарк. Нагадаємо, що нещодавно Олексій також втрапив у скандал. Лікаря-ветеринара, який втратив на війні обидві ноги, вилаяв вже колишній позаштатний радник Ольги Ставанішиної Вадим Шевеленко. Відвідувач хотів, щоб спеціаліст підвівся зі стільця та підійшов ближче до тварини. Коли ж той не зміг цього зробити, клієнт облаяв лікаря та пішов геть. Лікар-ветеринар, якого матюкав власник собаки, ветеран ЗСУ Олексій Притула з позивним Олекса. Чоловік на своїй сторінці у соціальних мережах також поділився роликом і прокоментував ситуацію кореспонденту ТСН Сергію Осадчуку. Я хочу звернути увагу суспільства, бо дуже таких випадків відбувається навкруги постійно. Я насправді хочу, щоб ця людина понесла наказання, звісно, виключно в правовому полі. Я не хочу, щоб це пройшло просто якоюсь хвилинною сенсацією в інтернеті. Свою ветеринарну практику одесит Олексій Притула розпочав у 2011-му. А коли почалася війна, пішов служити. Посада – старший стрілець. Олекса втратив на війні обидві ноги. У коментарі сніданку з 1+1 ветеран ЗСУ розповів, що не ображається на кривдника, проте зневажає його. Це абсолютно неадекватна поведінка, абсолютно відірваного від реальності чоловіка, на мій погляд. От і все. Але образи? Ні. Яка образа? Зневага. От і все. Єдине відчуття, яке я відчував. Мені важко взагалі зрозуміти, що саме відбулося, що саме тригернуло цю людину поводитись таким чином. Можливо, він вирішив, що я неналежним чином надаю йому послуги. Я не знаю. Чесно. Для мене це прям поза розумінням. Згодом на сторінці самого Олексія з'явилось відео, на якому видно, як кривдник просить вибачення у ветерана. Утім, лікар реагує різко. Ти завжди зустрічаєш людьми, які мають усі кінці, ти розмовляєш таким чином. Я не бачу. І тому ти послав мене на, тому що в мене було двокінцівки, я не обслуговував тебе так, як ти очікував. Ми всі живемо в країні, яка третій рік війни. Це ти мені розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік війни? На нервах, і я. Ти прикро, я хочу вибачитись перед вами реально, щоб ви мене простили за цей поступок. Олексій, вислухавши всі пояснення, відповів, що не прибачає кривднику і робить несподівану заяву. Про це йдеться і у його пості в інстаграмі. Небайдужі громадяни знайшли цю людину. Небайдужі громадяни частково нагадували на мій суб'єктивний погляд особисту охорону цієї особи. Можу помилятись, особа начебто виявила щире бажання вибачитись. Частину цього вибачення ви можете побачити на відео. Перепрошую за емоційність та обсцену лексику. Все ж таки третій рік триває повномасштабне вторгнення. Важко тримати себе в руках. Незважаючи на те, що наприкінці відео я кажу, що не вибачу цю людину, я готовий переглянути свою думку. Якщо ця людина в своєму новому волонтерському амплуа виявить бажання перерахувати значні суми, які саме обговоримо особисто, на потреби двох підрозділів, а саме бригади Азов та 3-ї штурмової бригади, вибачення будуть прийняті і вважатимуться щирими. Якщо ні, то й ні. Утім, у цьому інциденті поставлено крапку, адже вже 9 липня у мережі з'явилось ось це відео. Шановний пане Олексію, шановні друзі, колеги та шановні громадяни нашої країни, у зв'язку з недавнім інцидентом, що стався у ветеринарній клініці «Еберід» в місті Одеса, який мав досить великий суспільний резонанс, я хотів би дати пояснення та найголовніше попросити пана Олексія вибачення за свою агресивну поведінку. По-перше, я хотів би повідомити, що ніяким чином не виправдовую за свою поведінку. Тому, пане Олексію, я звертаюся зараз до вас зі словами щирого вибачення, які приношу без будь-якого тиску на мене з будь-якого боку. Я хочу пояснити для всіх, що в момент відвідування ветеринара пана Олексія
Я перебував у нестабільному емоційному стані і, як завжди, дуже переживав за свою собачку. Я заявляю відкрито, що насправді, як би це зараз не звучало, але я спокійна і врівноважена людина. І точно великий патріот своєї країни. Я постійний відвідувач цієї клініки, і, звичайно, таких інцидентів у мене тут не було. Тому хочу запевнити, що це дуже неприємне, конфліктне, але непорозуміння та збіг обставин. І в жодному разі я не хотів образити вас як людину військову, як ветерана-інваліда і як героя нашої країни. Хочу на цьому зробити окремий акцент і ще раз вибачитись за свою поведінку. Вадим Шеваленко абсолютно добровільно і за власним бажанням перерахував 400 тисяч гривень на один із рахунків патронатної служби Янголи Азову, яка опікується пораненими бійцями 12-ї бригади НГУ «Азов» та 3-ї окремої штурмової бригади. А що про подібні скандали думаєте ви? Напишіть нам свою думку у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.